один вообще план, что пуля-то была или нет? Выходим за ограждение. Журналистов. Одна ракета влучила в житловий комплекс «Женева», частково його зруйнувала. Але добре, що ця будівля не була введена в експлуатацію, там перебувала невелика кількість людей, в переважній більшості перебували будівельники. І друга ракета частково зруйнувала адміністративну будівлю Служби безпеки України. Щодо жертв, скажу так, що людей, яких загиблих, у нас ця участь минула, слава Богу. Ще от штукатурка, ну це, мабуть, з будівлі, в яку влучання було ці двері. А це з іншого боку прилетіло. Теж от щось таке. Це вже другий раз нас дістали. В Торецьку раз був прильот із 120-х міни. В двір прилетіло, теж вибило скло в машині, теж по криші, до речі. Ну отак от якось дістають нас російські демони. Моя квартира якраз у внутрішній бік виходить, там, де був прильот, і мої вікна туди виходять. На якому поверсі живете? На 12-му. У мене сусіди є, у них там повилітали ці, ну, те, що вікна тримають. Але у них вікна на іншу сторону виходять, а у мене прямо на вибух було. Був поруч два вибухи, все ще чув. Після вибухів відразу спустився в укриття. Штукатурка впала, нічого, слава Богу. Мы побежали на подземный паркинг, вот, и только выйдя на улицу, я понял, что в дом попали. До этого я не осознавал этого. Верхних три этажа примерно зацепило, но это получается дальняя часть. Я живу вот в этом крыле, в ближнем, поэтому тут ни окна не потрескались, ничего не произошло. А вот ближе туда уже да. Донайте нас на ЗСУ, не ігноруйте повітряних тривог, і тоді ми тільки переможемо. Так. Слава Україні!